Чорноморець повернувся з турецьких зборів. На Середземномор'ї команда перебувала 26 днів і провела 6 товариських матчів. Одесити поступилися Маріуполю, польській «Сталі» та казахському «Актобе». Зіграли в нічию з грузинською «Ділою» та латвійською «Вальмієрою», а також переграли з «Дюшор номер 8» з Казахстану. Моряки забили 5 голів, пропустили 6. Нам вдалося провести заплановані матчі контрольні. На меті в нас було випробувати різноманітні ігрові схеми і спробувати футболістів на нерідних їм позиціях. Тобто ми випробовували, хто як себе зможе повести в різноманітних ігрових ситуаціях. Тому десь, можливо, результат не такий, як би ми хотіли. Для того збори і існують, щоб ми могли знайти або визначити наші слабкі місця і спробувати їх покращити або залагодити, так скажемо. Але в загальному ми дуже задоволені, тому що вдалося виконати великий об'єм роботи. І саме основне – це те, що ми фактично весь збір були без серйозних травм. Це є успіх. З останніх трансферних новин клубу одеську команду залишив нападник Дмитро Семенів, який перейшов до латвійської «Ліепаї». Далі чорноморець тренуватиметься на своїй базі у Совіньйоні. Заплановано ще 4 спаринги.